28 липня майже 13 тисяч недобросовісних громадян отримали шанс змінитися. В цей день набув чинності новий закон про амністію. Її в Україні не проголошували понад 2,5 роки. Впродовж серпня і 2 місяців осені майже 4 тисячі в'язнів покинуть українські тюрми та колонії. Ще 9 тисяч осіб знімуть з обліку кримінально-виконавчої інспекції. Проведення амністії стало доброю традицією і проявом гуманізму та поваги до прав людини, і на наш погляд, її виконання сприятиме подальшому ствердженню гуманних засад в суспільстві. За останніми даними, в тюрмах та колоніях Хмельниччини відбувають покарання 5238 засуджених. 116 осіб їхні лави покинуть у найближчих 3 місяці. Всього в області амністують 430 осіб. Окрім тюремних в'язнів, ще й тих, хто перебуває на обліку в кримінально-виконавчій інспекції. Переважно це неповнолітні, вагітні жінки, інваліди, чорнобильці, пенсіонери та ветерани війни. Вони не несуть соціальної небезпеки і усвідомлюють свою провину. Тим же, хто отримав довічне ув'язнення, хто має 2 і більше судимих за тяжкі злочини, амністія не світить. Законодавець досить виважено і досить мудро підійшов до цього питання і заборонив застосування амністії в першу чергу. Це до важких злочинів, до злочинів, які направлені напроти життя і здоров'я людей, злочини, які пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин. На відміну від закону про амністію 98-го року, кажуть правоохоронці, цей не має на меті скоротити чисельність в'язнів в українських тюрмах. Хоча й в них наразі відбувають строк небагато, немало – 160 тисяч осіб. Новий закон подарує несумлінним громадянам майбутнє. Історію кожного засудженого, який претендує на амністію, виконавці покарань обіцяють вивчати. Уважно вивчити вирок суду, інші документи, які мають значення при застосуванні амністії. Також необхідно розглянути матеріали щодо чоловіків, які мають батьків віком понад 70 років, тобто батьки живуть на волі. Також батьків-інвалідів першої групи, які потребують стороннього догляду. В установах відбуває покарання біля 200 осіб похилого віку та інвалідів першої, другої та третьої групи. Особливу увагу необхідно буде приділити питання визначення осіб, які підпадають під дію закону за ознаками стану здоров'я. Особливо ретельно будуть перевіряти стан здоров'я амністованих, щоб серед них не було хворих на активну форму туберкульозу та ВІЛ-інфекцію. Для цього до процесу звільнення засуджених Департамент з питань виконання покарань залучає медиків. По Хмельницькій області планується звільнитися 3 особи, які перехворіли на туберкульоз легень. Я наголошую, вони перехворіли. Осіб, які хворі на туберкульоз відкритої форми, в нас немає. Якщо ж комусь за ґратами живеться краще, в'язень має повне право відмовитися від амністії. У законі це теж прописано. Із 116 осіб, які покинуть установу відбування покарань області, майже половина планують залишитися на Хмельниччині жити. Правоохоронці будуть допомагати їм працевлаштуватися і проводитимуть з екс-в'язнями виховну роботу, аби ті знову не наробили біди. Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.